Вітаю у студії Лідія Середюк. З початку року на Івано-Франківщині через порушення відключили газопостачання майже 500 абонентам. Про це під час прес-конференції повідомили спеціалісти ПАТ «Івано-Франківськгаз» та управління Держпраці. Більше про причини порушень розповість Олександра Бричак. За інформацією газовиків, вони перевірили близько 88 тисяч помешкань. З них більше 44% з димохідними газовими приладами. У цих квартирах перевірка здійснювалася позачергово, оскільки балансоутримувачі та власники будинків вчасно не здали акти справності та прочищення каналів. А відповідно до правил безпеки, відповідальність покладається саме на них. По місті Івано-Франківську ми маємо понад 146 житлових будинків багатоквартирних, які не мають визначеного балансоутримувача, тобто вони є безгосподарними. Відповідно, за обслуговування димових вентиляційних каналів, про що ми сьогодні говоримо, там ці речі, напевне, не проводяться, бо так, оскільки нема кому їх проводити. По Коломиї ми маємо найбільшу кількість таких будинків, це є 509, якщо точно. По області у нас таких будинків безгосподарних, де дотепер не визначений власник, є 895 штук. Також Ігор Височанський повідомив, що головною причиною нещасного випадку, який наприкінці 2017 року трапився по вулиці Січових Стрільців 16Б в Івано-Франківську та забрав життя 7 людей, був засмічений димовий канал та відсутність тяги. Трагедії можна було б уникнути, якщо б жителі регулярно перевіряли стан газових приладів, каже перший заступник начальника управління Держпраці в області Руслан Мазур. Коли монтується котел, встановлюється, газове господарство вимагає його підключення, має бути представник від фірми, щоб підключити. А далі що? Через рік, через два, тобі ж основно треба котел обслуговувати, чистити, ремонтувати, знову ж таки підв'язати датчики, автоматику і так далі. От проблема в тому полягає, що ніхто на це далі увагу не звертає. Абонентам, яким через порушення газопостачання все-таки відключили, повторне підключення відбувається після письмового звернення балансоутримувача до газорозподільного підприємства та перевірки газових приладів спеціалізованою компанією. Відновлення подачі газу відбувається тільки в тому випадку, коли є позитивні результати, засвідчені тим самим актом, який надасть спеціалізована організація. То відновлення газопостачання ні в якому разі не проводиться, якщо є десь відсутня тяга чи в димових, чи в вентиляційних каналах. Інспекцію газовики здійснюють комплексно. Перевіряють герметичність системи газопостачання, наявність тяги та відповідність встановлених газових приладів до зареєстрованих. Олександра Берчак, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». У соцмережах івано-франківці активно обговорювали торговий майданчик на вулиці Тринітарській. Люди незадоволені його розміщенням, адже він стоїть посеред вулиці і загромаджує прохід. Чи законно встановили майданчик, дізнавалась Галина Марічин. Минулого року вулицю Тринітарську Івано-Франківську відреставрували та зробили пішохідною. Проте через літник, який встановили майже на середині вулиці, пройти через неї, за словами користувачів соцмереж, тепер тяжко. Директор з маркетингу фірми «Надія», яка встановила літник, Роман Король, каже, усе законно. За його словами, наприкінці березня виконком погодив розміщення торгового майданчика. Рішення було надано Івано-Франківським міськвиконкомом, і в додатку до цього дозволу було чітко вказано розміщення літнього майданчика, саме в тому місці, в якому він і був розташований, тобто посередині вулиці. Ми його не зміщували ні вправо, ні вліво, тобто він був розташований рівно в тих межах, в яких він і мав бути. Заступник міського голови Богдан Білик підтверджує, дозвіл таки надавали. Про те, що майданчик, а саме його розміщення, так не сподобається франківцям, члени виконкому не здогадувались. Тому попросили власників пересунути його. Всі документи дозвільного характеру є. Але виникла у багатьох думка, що він за велике місце, за великий, будемо казати, обсяг місця займає на вулиці. Тому вже сьогодні його переносять, і сьогодні буде завершено, його переносять впритик до стіни делікатесу, звідки цей майданчик і був покладений, з тим, щоб розширити прохідну зону. Крім того, представник фірми «Надія» Роман Король пообіцяв облагородити територію навколо літника. Галина Маріч, Роман Кочержук, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». На час виходу сюжету в ефір літник уже перемістили.
Першу команду призовників Івано-Франківщини відправили до лав Збройних сил України сьогодні. Юнаків не відправлятимуть на строкову військову службу у зону операції об'єднаних сил. Чи готові служити призовники, дізнавалась Діана Куржук. 72 призовники з Івано-Франківської області поповнять лави української армії вже сьогодні. 20-річний призовник Святослав Шарабуряк проходитиме службу в окремому президентському полку України в місті Київ. Хлопець говорить, що ніколи не думав ухилятися від військової служби. Повістка прийшла, мене повідомили, я прийшов в сільську раду, взяв повістку, сім'я нормально зреагувала, все нормально. Це обов'язок кожного хлопця відслужити в армії. За словами Івано-Франківського обласного військового комісара Володимира Ярмошука, цього року найгірші показники весняного військового призову в Ружнятівському, Городенківському, Рогатинському та Тисманицькому районі. Наші не всі, будемо казати, юнаки, які в Прикарпатті, розуміють, що це треба піти відслужити своїх 18 місяців. Сьогодні до лав Збройних сил ми відправляємо 72 юнака, які будуть проходити службу в навчальних центрах Старичі Львівської області, 101-й бригаді Генерального штабу охорони і навчальному центрі Десна. Весняний військовий призов триватиме до кінця травня. Для проходження строкової військової служби з Івано-Франківської області мають відправити 405 юнаків. Діана Коржук, Ігор Струк, ЮА «Карпати». На Прикарпатті чоловік поранив ножем рідного брата. Інцидент трапився 10 квітня у селі Саджавка Надвірнянського району. Між двома чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. Докладніше дивіться в сюжеті. Три удари ножем в грудну клітку та кисть руки. Так закінчилася суперечка між двома братами під час святкування Великодніх свят. 35-річний чоловік під впливом алкогольного сп'яніння поранив кухонним ножем свого 46-річного брата. Два рідні брати розпивали спиртні напої у своєму житловому будинку. У них виник конфлікт через свою матір. В результаті чого один із них взяв господарський ніж, який спричинив своєму братові три ножових поранення, з яких один виник прийшовся з проникаючим пораненням грудної клітки. Після чого рідні одразу ж викликали медичних працівників та правоохоронців. Стан хворого навіть поступлення було ближче до важкого. Госпіталізований, проведена операція, дренування пораненої порожнини по Білау. Стан хворого стабілізувався. Після протишокової проведеної терапії. На даний час стан хворого стабільний. Зловмисника затримали. Поліція оголосила йому підозру у скоєнні кримінального правопорушення та вирішує питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За цим фактом Надвірнянський відділ поліції розпочав кримінальне провадження. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Христина Дичаковська, ЮА «Карпати». Школярі прикарпатського села Остриня, що на Тлумачині, садили дуби та клени на території лісового господарства. Майбутнє лісу у твоїх руках. Таку акцію для місцевих школярів провели працівники державного підприємства «Івано-Франківський селекційно-насінневий центр». Деталі у сюжеті Олександра Букатюка. Дев'ятикласники Остринської загальноосвітньої школи Роман Кордонський та Ірина Осудар вперше садять ліс, але вважають, що це потрібна справа. Це приємно садити, бо знаєш, що колись тут люди будуть ходити в тіньочку, гриби збирати. Але було б дуже приємно, якби тут всі мушки не літали. Мені дуже подобається це садити для свого села, щоб мої співмешканці могли сюди прийти, полюбуватися, віддихнути. Лісничий Івано-Франківського селекційно-насінневого центру Ігор Озарків каже, що минулого року вирубали ліс на території понад 13 гектарів лісу, стільки й запланували висадити цієї весни. Створюються лісові культури з розміщенням 3 метри між рядами і 0,8 метра в ряді. Лісові культури, 2 ряди дуба і ряд клена. Лісовідновлення проводиться на кожній ділянці. Просто тут ми проводимо акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» разом з дітьми Остринської загальноосвітньої школи. Цього разу висадять 4100 саджанців, а до кінця наступного тижня працівники державного підприємства Івано-Франківський селекційно-насіневий центр планують засадити площу розміром 13,2 гектарів. Олександр Букатюк, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».
У мене все на цю годину. Для вас у студії працювала Лідія Середюк. Більше дивіться у нашому наступному випуску о 19-й годині.